Ви дивитесь підсумковий випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Вітаємо вас. Далі у випуску про таке. У селі Юхимівці Волочиського району прокладають водогін. Волонтери закупили речі першої необхідності для дітей з інвалідністю в меджибіцький будинок-інтернат. Хмельницькі важкоатлети «Динамівці» здобули медалі Чемпіонату Європи та командне золото на відкритому Кубку Львова з важкої атлетики. У селі Юхимівці Волочиського району прокладають водогін. Про це повідомила голова Неркевицької об'єднаної тергромади Любов Гула. За її словами, вода до осель жителів постачатиметься зі свердловини, розташованої на території села. Доти у селі люди користувалися водою із криниць. Вулицями села Юхимівці прокладають водогін. Галина Кульбабчук проживає у селі 17 років. Жінка каже, останні 3 роки води в криницях, якими користуються жителі села Юхимівці, стає менше. З кожним роком води все стає в криницях менше і менше. І навіть були перебої з водою. І нам дуже необхідний той водогін. Ми всі його дуже чекали. Хоч, звичайно, в нас тут рідко населення, мало, але сільська рада нам війшла в наше положення і проклали нам той водогін з великими зусиллями, але він проложений. Ми надіємося, що буде своєчасно вода подана. Марія Шатковська проживає в іншому районі села Юхимівці. Каже, тут також не було води в оселях. Користувалися маленькою криницею. Воду брали з надвірка, там аж ходили, де той надвірок, там, туди. Все село ходило туди. Відколи та керничка, та й ходимо. І до кернички ходимо, деколи сюди ходимо. Але більшість туди ходили, їздили тачками з бітонами по ту воду. Дуже вдячні ті, що зробили нам воду, протягнули нам воду, бо дуже далеко було ходити. Ну, роки беруть своє. Село Юхимівці входить до Нарківецької об'єднаної територіальної громади. Перша проблема, з якою звернулись жителі села до голови громади – забезпечення водопостачання. Особисто в мене було багато планів по ремонту будинків культури, шкіл, дитячих садочків. Але перше, з чим ми стикнулися, що до нас люди пішли в 2016 році з питання, що в них немає води. Це не тільки Юхимівці, це взагалі всі села. Стояло питання, що чим, як забезпечити ці села водою. Я думаю, на даний момент ми біля 60%, навіть можна сказати 70%, вже водою забезпечені всі наші населені пункти, 70%. Довжина цього водогону складає приблизно 4 кілометри. Вартість проєктно-кошторисної документації разом з роботами складає 900 тисяч. Кошти на проведення водогону взяли з обласного бюджету, згідно рішення сесії обласної ради. В першу чергу фінансуються видатки на заклади спільної власності територіальних громад області. А по залишковому принципу, які кошти залишаються і які наші громади звертаються, тоді обласна адміністрація, обласна рада не може стояти осторонь проблем. Тому в міру того, скільки в нас по залишковому принципу залишилися цих грошей, виходячи із того ресурсу, який був, виділи кошти на вирішення цієї проблеми. Надію, що за цих пару років основні ключові проблеми по водопостачанню жителів села зняті. Тому на наступний рік такої можливості в нас не буде. Тому що проблемним залишається питання будівництва обласної дитячої лікарні, яке є дуже важливим для всіх жителів. До Неркевицької ОТГ входять 16 населених пунктів. Наразі вони на 70% забезпечені водою. В цьому році плануємо завершити Третельники, Новолінськ. У нас є заключений договір на Ковпачівку, але ми, напевно, просто чисто по погодних умовах не встигнемо закінчити. Тобто на слідуючий рік нас залишається село Ковпачівка, третя черга – Бубнівка, друга черга – Зеленці і друга черга – Сергіївка. От тих 4 населених пункти по кусочку ми мусимо завершити. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. Волонтери з Хмельницької зібрали 17 тисяч гривень. На ці кошти придбали необхідні речі дітям з інвалідністю. Товар повезли в меджибицький будинок-інтернат. Про це розповіла ініціатор та організатор акції Леся Медведюк. Деталі у сюжеті. Збір коштів в рамках акції тривав місяць. За словами ініціатора та організатора акції Лесі Медведюк, більшу частину зібрали учні 17-го ліцею, а решту коштів та товарів приносили люди до неї додому. Стартувала ініціатива через соціальні мережі,
підключилось дуже багато людей із містян, і із інших міст України, і навіть з інших країн. До прикладу, 24 жовтня на ярмарці домашньої випічки учні 17-го ліцею, що у Хмельницькому, продали товар на 11 тисяч гривень. Решту 6 тисяч зібрали власними силами, додає Леся Медведюк. За ці кошти ми купили повністю нову білизну. Купили дуже багато засобів особистої гігієни і купили дуже багато побутової хімії. Це все, що ми закупили абсолютно нове. Навіть швабри, відра, нові рушники, абсолютно все. Також дуже багато зібрано речей. Це і верхній одяг, що було дуже приємно, тому що якраз зараз йде зима, і дітки не будуть мерзнути. Вдалося зібрати настільки багато допомоги, що наш транспорт, як ви бачите, заповнений вщент аж під самий верх. Навіть дещо ще буде їхати навіть під ногами. Сьогодні вранці волонтери разом з аніматорами відправились до інтернату «Меджибіж». На цих кадрах ви бачите, як розвантажують товар біля меджибіського будинку-інтернату. Автівка була заповнена повністю. З невеликою шоу-програмою приїхали також аніматори. Про це розповідає Леся Медведюк. За словами волонтерки, привезені речі для дітей в інтернаті розподілять за віком. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Тиждень міні-театрів триває у Сатановській об'єднаній тергромаді. Про це повідомила координатор проєкту Алла Дахновець. В рамках тижня міні-театрів до 11 листопада колективи гратимуть вистави в Іванківцях, Клиновому та Сатанові. Після завершення проєкту буде проведено конкурс та оголошено переможців. З 5 по 11 листопада 2018 року в рамках проєкту «Розвиток культури Сатанівської ОТГ» відбувається тиждень міні-театрів, в рамках якого буде 7 листопада, відбудеться в селі Іванківці в будинку культури вистава «Наталка Полтавка», який буде грати аматорський дитячий колектив «Подоляночка». 8 листопада буде відбуватися в міському будинку культури дитячий колектив «Надзвруча», ставити вистава «Назар Стодоля». 9 листопада о 15 годині в селі Клин-Назар, також в будинку культури, дитячий аматорський колектив «Криниченька» ставиться вистава «За двома зайцями», але дитяча. В неділю, 11 листопада, всі ці вистави, які протягом тижня показувалися в цих селах, Іванківцях, Клиновому та Сатанові, будуть представлені перед конкурсною комісією, де будуть проголошені їхні відповідні місця і будуть нагороджені призами. Хмельницькі важкоатлети-динамівці здобули командне золото відкритого Кубка Львова серед 15 команд областей України, виборовши 5 золотих та 3 срібні нагороди. Переможцями стали і Ангеліна Ломачинська та Ярослав Заболотний. Вони стали переможцями не лише в своїх вагових категоріях, а й в абсолютних. А за два дні до відкритого Кубка Львова ці спортсмени здобули медалі молодіжного чемпіонату Європи в Польщі. Після закінчення серії змагань зі спортсменами на тренуванні зустрілась наша кореспондентка. Сьогодні спортсменів одне з 12 тренувань на тиждень. За місяць обласні всеукраїнські змагання і треба тримати себе в формі, каже Ангеліна Ломачинська. За її словами, вона дотримується спортивного режиму змалку. Постійно треба себе треба тримати в режимі, контролювати буквально все, що ти їси, що ти п'єш, скільки піднімаєш, скільки разів ти підходиш до штанги. Це підготовка. Такого режиму спортсменка суворо дотримувалася весь рік. Вона та Ярослав Заболотний, кажуть, розпочали підготовку до чемпіонату Європи 2018 за день після повернення з чемпіонату Європи 2017. Я готувалася на чемпіонат Європи. Для мене це був головний старт. Чемпіонат Європи з важкої атлетики у Польщі серед молоді до 23 років для Ангеліни Ломачинської та Ярослава Заболотного були другими континентальними змаганнями в їхньому житті. Їхній тренер, заслужений тренер з важкої атлетики Олег Поляков, каже, за рік спортсмени показали великий прогрес. На прошлорічному чемпіонаті вони були четвертими, вони були тільки третіми в ривку. От, і він, і вона, у них однаковий результат був. От. А цього року ми вже так планували, щоб Ангеліна виграла, а Ярослав попав в трійку. От, так, як планували, так воно і сталося. На змаганнях учасники виконують дві вправи – ривок та поштовх. Ангеліна виступала в ваговій категорії 48 кілограмів, Ярослав – у 62 кілограми. Підняв 120 в ривку і 139 в поштовху. Ця сума була 260. В ривку я підняла 73 кілограми, у поштовху 87, хотіла 89, але трішки не вийшло. Хоча це для мене на тренувальній вазі звичайна вага.
Але змагання є змагання. І кураж, адреналін, суперники. Ярослав каже, до срібної медалі йому не вистачило 1 кілограма на штанзі. Там буквально всі йшли в кілограм. Перше 2 кілограми, друге 1, і я був теж на 1 від 2-го місця. На змаганнях це дійсно от кожен кілограм він продалівається дуже довго. Дуже велика конкуренція, особливо зараз вагові категорії змінилися, результати дуже-дуже класні, які реально можна піднімати, які треба робити. Ярослав каже, на змаганнях хвилювався за Ангеліну більше, ніж за себе. Цього разу щастя, що я перший перед нею виступав. То для мене щастя було, бо коли я після неї виступав, я вже нічого не хочу, не виступати нічого, я так перенервую, що просто страшно. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділляцентр. Хмельницький тренер з кіокушінкай карате Іван Шимків повідомив результати виступів команди області на Кубку України в Борисполі. Серед дорослих у ката сам Іван Шимків та Альона Вересняк стали бронзовими призерами. Серед ветеранів Іван Шимків посів 2-е місце. Микола Дзенюк в віковій групі юніори був 2-м. У синхронокомандному ката серед чоловіків Іван Шимків, Сергій Пригода та Юрій Татарєєв здобули бронзу, а в змішаному синхронокомандному ката Юрій Татарєєв, Альона Вересняк та Сергій Пригода стали срібними призерами. Наразі це всі новини. Побачимось.